Шановні друзі, співвітчизники, хочу сьогодні, 31 грудня 2018 року, поздоровити вас з святом і побажати вам всього найкращого. 2018 рік був роком становлення свідомості багатьох людей, на мою думку. Нарешті прийшов час, коли люди мали змогу переоцінити свою діяльність, переоцінити наслідки своєї діяльності. Цей процес лише почався. На жаль, ми знаємо, що свідомість знаходиться на досить низькому рівні. Наслідки багаторічної окупації українських земель не могли відбуватися відокремлено від окупації свідомості людей, які цю землю населяють. Тому людей привчили до безглуздя. Людей привчили до безглуздої діяльності. І цю діяльність, коли я потрапив в Україну після багаторічної відсутності, я побачив ознаки буквально на кожному кроці. Всі люди просто захоплені ідеєю обговорювання інших людей. За цього починаються всі проблеми в національно-визвольному руху України. Також поруч крокує затишне життя. І багато людей просто зраджує своїй батьківщині, ідеям сучасного демократичного суспільства, розмінюючи на якийсь умовний, я б сказав, затишок, дискомфорт боротьби. Я хочу привітати насамперед всіх захисників України, які не словом, а справою захищають свою землю. Я хочу привітати громадських активістів, які не проміняли нічого на затишок, а борються з системою так, як вони можуть, борються з несправедливістю. Я вірю в те, що наступить той момент, коли всі зрозуміють і прийдуть до висновків того, як треба боротися з цією системою, як треба працювати на результат. При цьому ми повинні не забувати про людей навколо нас, не забувати про свої сім'ї, про своїх дітей і також приділяти час їм. Різдвяні та новорічні свята – це саме такий час. Це час, коли треба провести час своїми сім'ями, своїми друзями і поділитися теплом та щирістю свого серця обов'язково. Що ще я хотів би сказати? 19-й рік – це рік досить серйозних перемін в політичному житті України. В 19-му року нас очікують президентські вибори. На жаль, на мою думку, українське суспільство ще не готове і не встигло підготуватися для того, щоб єдиним фронтом висунути кандидата, який буде справжньою альтернативою посіпакам олігархів. Олігархи захопили владу дуже давно. Ці люди сконцентрували колосальні ресурси в своїх руках, і вони купляють. Вони просто купляють те, що їм треба. Вони замовлюють політику, вони замовляють закони, вони граються в якісь закулісні ігри своїми російськими, можна сказати, опонентами, а насправді партнерами. Саме з-за цього виникають непорозуміння, саме з-за їх цинічного порушення законів України, які б недосконалими вони б не були, розміщалися на території, суверенній території України, російські військові бази, які стали плацдармом захоплення земель. Саме за їхньої боягузливої політики військовий конфлікт продовжується на сході України і кінця краю цьому процесу не видно. Страждають прості українці. Олігархи, політики, їх діти лише відмітилися
в зоні проведення бойових дій і тримаються звідти подалі. А насправді прості українці, найкращі сини та доньки нації, знаходяться там постійно, і вони регулярно гинуть з того, що проросійські та російські загарбники створили просто якесь сафарі, на яке вони їздять, приймають участь і граються в снайперські якісь ігри і відстрілюють, вбивають наших найкращих. Цьому треба поставити кінець. Українське суспільство не готове ще привести лідерів справжніх, принципових, сильних, сміливих до влади. Тому нам треба продовжувати рухатися в цьому напрямку. І, як з'ясувалося, недоліків і слабкості настільки багато, що ми не можемо поки що згуртуватися єдиним кулаком. Ми не можемо вишикувати цю колону справжніх борців, не фейкову, якусь ходу з смолоскипами, а колону, яка може крокувати у напрямку перемоги. Занадто багато недоліків. Тому насамперед треба працювати на рівні свідомості. На рівні свідомості люди повинні зрозуміти ці свої недоліки, позбавитися них. І це приведе до того, що всі прийдуть до єдиного висновку. Коли всі небайдужі люди, які хочуть жити в сучасній розвинутій Україні, прийдуть до єдиного висновку, до єдиного алгоритму, тоді ця колона вишикується і буде крокувати в потрібному напрямку. На жаль, це довгий процес, але він іде, ми працюємо, і треба питати насамперед себе, питати своїх найближчих соратників та друзів і бути прикладом, прикладом принциповості, прикладом розуму. На що я хочу звернути увагу? Я хочу звернути увагу насамперед, одразу звертайте увагу на людей, які обговорюють не ідеї, не дії, не алгоритми, а обговорюють інших людей. Самі старайтеся такими не бути. Коли ви когось критикуєте, критикуйте їх конкретні дії, але при цьому намагайтесь не принижувати цих своїх опонентів, а іноді навіть справжніх ворогів. Чому? Тому що ви насамперед принижуєте себе, ви себе опускаєте на їх низький рівень, а на тому низькому рівню вони є професіоналами, і ви дуже легко їм на тому рівні програєте. Зрозуміло. Що ще я хотів би сказати? Позбавляйтесь недоліків. Не давайте доброті та щирості вашого серця бути заблокованими якимись стереотипами, які є в вашій свідомості. Треба позбавлятися цих стереотипів. І я думаю, що все буде нормально, все буде добре. Я дуже пишаюся всіми легіонерами, я пишаюся всіми членами організації, які свідомо в неї вступили, які думають про те, щоб в неї вступити. Я пишаюся людьми, які організували нашу миролюбиву операцію по тому, щоб поздоровити дітей, сиріт, дітей з багатодітних сімей, дітей поранених на сході України. Це словами дуже важко пояснити. Це все відчувається серцем. І я вам дуже вдячний за вашу небайдужість, за вашу роботу, за вашу участь. Поздравляю усіх з новорічними святами. Бажаю вам міцного здоров'я, тверезості розуму у 2019 році. Нас очікують великі зміни, нас очікує другий національний український конгрес, до участі в роботі котрого я закликаю усіх, усіх безвиключно, усіх небайдужих людей. І все буде добре. Дякую за увагу.